Привіт, мене звати М'яч, і сьогодні дуже нестандартний випуск з М'ячного. Ми в Бангкоці на вулиці Хаосан Роуд знайшли справді екзотичні делікатеси. Скорпіон, водяний жук, цвіркун, я не знаю, ну воно здоровенне, як мій мізинець. І все це я зараз буду пробувати. За весь цей набір юного натураліста ми заплатили 200 бат. Ну це вже зі знижкою, це орієнтовно, я зараз кажу, 6,5 доларів. 6 доларів 66 центів, ну дуже приблизно. Тому, напевно, я скорпіону лишу все-таки на кінець, тому що мені сказали, що він дуже смачний. А почну, напевно, з водяного жука. Вибачте, якщо ви будете погано все це чути, тому що ми забули взяти з собою мікрофон. Водяний жук, який водиться в Азії, в В'єтнамі, в Таїланді. Їх багато. Тобі, Юля, лишати? Да. Лишати. Вона дуже хрустке, солонувате, солодкувате. Ну, зрозуміло, що воно все обсмажене. Чимось нагадує картопляні чіпси або джерки. Дійсно нагадує джерки. Його нам ще так гарно попурхали соєвим соусом, посипали приправками. Я в жодному випадку ніколи б не сказав би, що це якийсь жук. Хіба що от хрумтіння хитину. Як смажена картопля з м'ясом. Дуже така висмажена картопля з м'ясом. Круто. Прикольно. Хоча казали, що це ну, не дуже могло бути смачне. Типу, якщо скорпіон смачніше, ніж це, я думаю, воно того варте. Це падло, яке може псувати сільськогосподарські угіддя. Ось такий, навіть з ногою. Він колись робив так. Прих-прих-прих-прих-прих-прих. Тепер пробую наступний. Почнемо з голови, як завжди. Фітнес-няшечка. Ну, чимось схоже, але тут дуже багато шкарлупок. Дуже багато хитина. Ну, таке як дуже смажена креветка маленька в своєму панцирі. Ні. Воно, ну, великі, не такі смачні. Якщо брати по 10-бальній системі, поки що водяний жук, це, напевно, 9-10. Ну, я не можу зрівняти ще з скорпіоном, але водяний жук смачний, дійсно, на смак як м'ясо. Цей, ну, не знаю, на 5 потягне. Хоча продавчиня, жіночка, яка продає теж малесеньких таких от цвіркунів, ми їх смажили в Україні вдома. Вони смачні, вона сказала, вони мої улюблені і вони дуже популярні. Ціни такі популярні, тепер я розумію чому. І тепер третій, найсмачніший, я сподіваюсь, і найекзотичніший. Отакий скорпіон коштує трошки більше, як 3 долара. Дякую. Я хотів ще купити павука, але в нас не вистачило грошей, тому що павук коштує 400 бат, це 13 доларів. Ну, в нас не було стільки грошей. Скорпіон, я сподіваюся, ти смачний. Ну, якщо хтось згидується, можете сприймати це ніби як краб. Ну, скажу, що клешня мені не сподобалася, але це клешня. Вона як... Ні, клешня ні, вона зараз я спробую корпус. За хвостик? Мені здається, він пересмажений. Тому що він такий вражений, як він згорів всередині. Я думаю, що він просто пересмажений, і нам не пощастило, бо чоловіки, які стояли біля нас, сказали, вони пробували, і це смачно, але ну він навіть чорний всередині. Я думаю, жіночка просто його спалила. Ні,
Ось це. Ну, це вже половина від того водяного жука, яка лишилася. Ось це найсмачніше. 10 балів з 10. Це дійсно смачно. Це круто. Скорпіон, ну, 6-7. Цвіркунець чи сарана, я не знаю, що це таке. Як правильно воно називається, grasshopper. Ну, 5. Окей. Якщо ви знаєте, що б можна було ще такого спробувати мені, можливо, ви маєте доступ до чогось екзотичного в Україні і можете мене пригостити, запрошуйте. Я задоволений, приїду до вас, знімемо новий випуск смачного, поїмо щось незвичайне і екстраординарне і поділимося враженнями. Будемо розширювати гастрономічні горизонти. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Можете поширювати це відео. Я за це вам буду дуже вдячний. Па-па! Поряд із нами знаходиться кафешка, яка створює цей прекрасний музичний фон. Тебе скорпіончик в зубі застряг.